Депутати Вінницької міськради на черговому засіданні сесії ухвалили рішення перейменувати сквер по вулиці Грушевського на Європейську площу. Про це йдеться на сайті міськради. Таким рішенням вони хотіли засвідчити європейський вибір територіальної громади міста Вінниці. Окрім того, біля будівлі мерії на Майдані Незалежності підняли прапори Європейського Союзу. Водночас депутати Івано-Франківської облради підняли прапор Євросоюзу на найвищій горі України – Говерлі. Про це депутат Тарас Парафан написав на своїй Facebook-сторінці. Народні обранці Прикарпаття знову зібралися на 25-ту сесію, вже на третє пленарне засідання. Розглядали близько 40 питань порядку денного. Більшість з них – робочі. Проте депутати вкотре висловили свою підтримку і євроінтеграційним прагненням України. На цьому засіданні знову розглядали зміни до бюджету, якими передбачають додаткові 1,5 мільйона гривень на швидкі допомоги для сіл. Їх обіцяють з державної скарбниці. Проте центральним було таке питання довкола Євромайдану. Депутати вимагали в начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій встановити намети для обігріву мітингувальників. Нагадаємо, таким було рішення президії на початку тижня. Щодо виставлення, я пояснюю, що органи цивільного захисту, згідно законів, не мають брати права ні в демонстраціях, ні в мітингах і діяти політично неупереджено. Майдан є студентський. Це не є політичний майдан, і там не беруть участі політичні партії. Ми звертаємося до вас, власне, з приводу цивільного захисту молодих людей. Ви можете нести не тільки політичну відповідальність, але й кримінальну, якщо після сьогоднішнього засідання сесії хоч з однією дитиною на Майдані щось станеться. Якщо хоч одна дитина відморозить ноги, або їй стане погано. Наприкінці сесії доповіли, що такі пункти вже працюють. Що важливо, свою підтримку євроінтеграційним прагненням України депутати висловили, проголосувавши і за встановлення прапора ЄС на адміністративній будівлі краю. Це якось так може приверне увагу тих наших найвищих чиновників, які не хочуть вступати зараз в Євросоюз і шукають різні причини. Можливо, таким чином ми будемо наштовхувати їх на думку, що наша область, інші області, власне, бажають євроінтеграції. І рекомендували підтримати їх ініціативу усім сільським і селищним радам. А ще висловили свій протест щодо зміни зовнішньополітичного курсу України, вимагають продовження співпраці з Євросоюзом і наполягають на відставці уряду Азарова. Правлячий режим відмовився виконувати власні добровільні зобов'язання, взяті перед європейською спільнотою, та пішов всупереч волі переважної більшості власного народу. Проігнорував сотні майданів в усіх областях країни, на які вийшли тисячі українців. Констатуємо, що чинна влада намагається повернути європейський шлях розвитку нашої держави назад у старе минуле, обираючи митний союз, проти якого виступає більшість громадян України. Ми не сприймаємо поведінку влади, яка не чує голосу власного народу та не виконує його волю. Така влада не може бути легітимною. Висловлюючи думку громади області, Івано-Франківська обласна рада заявляє рішучий протест щодо зміни курсу конституційних засад зовнішньої і внутрішньої політики держави. Ми підтверджуємо прагнення громади області на європейський курс держави. Вимагаємо продовжити співпрацю зі структурами Європейського Союзу. Наполягаємо на відставці уряду Азарова. Вимагаємо від Верховної Ради України прийняти всі необхідні для цього закони. Ми підтверджуємо прагнення на європейський курс держави. Заявляємо, що боротьба за європейську Україну не завершена, вона тільки почалася. За звернення, у якому, зокрема, йдеться, що боротьба тільки розпочалася, проголосували 60 народних обранців.